Я думаю, да, каждый уже немного получил опыт и начал вникать работать. Сейчас я расскажу, что это каким образом она была сделана, а не с тем, что вы соответственно, о съемках. Потому что в этой работе, возможно, даже... Это не видно ее никак. Ну, как-то понимаешь, что мы не будем ее писать. Мы не будем писать. Эмилия сейчас расскажет об истории создания произведения. Вы можете потом задать вопрос. Welcome. Thank you. At the moment, you are 1 kilometer underground in Japan. Наразі ви знаходитеся на глибині 1 кілометру під землею у Японії. At the moment, you are in CERN, in the Large Hadron Collider. It's a 3D remote scanning technology I've been using to Soon we are going to enter the antimatter department. It's in Genève where they are trying to produce the antimatter. І скоро ми з вами зайдемо в відділ, де вони виробляють антисубстанцію, антивіщество, антиматерію. І там це відділ, який знаходиться в Женеві. NATO submarine base above the Arctic Circle, where I'm inviting you to transform into a mermaid to reach the fifth dimension. Наразі будемо рухатися до бази підводного військово-морського флоту Сполучених Штатів в Арктиці. І я вас всіх закликаю перетворитися на аналог і перейти у п'ятий вимір. I was interested in Cold War mythology and what East believes about West and what West believes about East. Я намагалася рухатися, коли створювали цю роботу, в міфології або в метафорах холодної війни. Я намагалася проаналізувати, що Схід думав про Захід і що як Захід сприймав Схід. The moment we are in Duga, radar. А тепер ми знаходимося в радарі Duga, називається. So I needed a mythological character to guide us through. І для того, щоб провести нас у цим шляхом, нам потрібен був якийсь міфологічний герой або характер. So, yeah. Все, що я відчувала, коли це робила. So,
I'm interested to look in geopolitical, economical processes and also relation the cosmos and evolution and thinking about things that are larger than us and larger than life. Я хотіла, я думала і про геополітику, про економіку, про еволюцію і революцію, як вони між собою пов'язані, як цей світ матеріальний пов'язаний з нематеріальним, про щось, що більше, ніж ми і більше, ніж саме життя. So, in a way, in a film, in entire film, it has three chapters. I try to look from future archaeologist posthuman perspective. Весь фільм складається з чотирьох частин або розділів, і я намагалася дивитися на світ, на археологію майбутнього з точки зору вже постлюдської істоти. Mutation and also changes that we cannot stop anymore on Earth, and new species. So I'm like thinking we all will go back to ocean, we all will go back to fish, we will transform. Ну і ці мутації, ці зміни, які ми вже не можемо зупинити, і ці новини, які нас поглинають, дуже швидкоплинні, і мені здається, що зрештою ми всі повернемося в долюдські умови, і ми всі повернемося до океану, і всі знову станемо рибами. So, I usually work with architecture and the space, so here I wanted to transmit the same feeling or emotion I had during filming physically in the submarine base. Я зазвичай працюю також в архітектурі і працюю з простором, тому я намагалася відтворити те почуття, яке ти маєш, коли ти в підводному човні або коли ти десь в межах якогось басейну. So, one more location. So, like, one of the main locations is a twin sister of Chernobyl. It's in Lithuania. At the moment we are decommissioning it and burying. So I'm interested in the Sisyphus circle in general of humanity, like progress of science, which is leading or not leading anyway. І ще одна локація, яку ви побачили, яка дуже важлива в цьому кіні, це сестра-близнючка Чорнобиля, це також атомна електростанція у нас у Литві, її зараз виводять з експлуатації і будуть забороняти взагалі використання радянського штибу генераторів на таких електростанціях. І я так хотіла подивитися, що буде і чого не буде, як ми змінюємося, як ми не змінюємося, що виживає і що не виживає. So, in a way, I see world like upcoming one big cemetery, and we have to deal with it because of nuclear waste, so that's a global issue now. So, for example, Lithuania was accepted to European Union, only if we bury the nuclear waste. Ну і я взагалі вважаю, що все людство рухається до великого кладовища, до цвинтаря, в зв'язку з тим, скільки накопичено вже в світі ядерних відходів. І нічого з цим не поробиш, трошки такий сумний пессимістичний погляд, але так воно і є. Ми, скажімо, в Литві приєдналися до Європейського Союзу не так давно. And film starts, like now we have started, with this shot of radioactive Etruscan graves, 600 BC, that are connection to me with sarcophags and nuclear waste
monumental structures that we are leaving after our generation. Ну і от, власне, самий початок фільму, він починається з того, як з'являється фігура або хтось над саркофагом етрусської могили захоронення 6-го століття до нашої ери. І з'ясувалося, що це захоронення також має певний радіоактивний фон, і це пов'язує нас з ідеєю про радіоактивні відходи, які, зрештою, людство рухається по спіралі, і мені тут приходить на думку також ця алегорія сізіфового кола або сізіфової праці, коли ні до чого це все ж таки десь не доходить, а повертається до своїх видів. Thank you very much. Дуже дякую.